подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Для України у столиці проходить об'єднавчий собор, де мають створити помісну православну церкву, що відомо на цю хвилину. Аритмія в Інституті серця. Хто кого рятував у відомстві Бориса Тодурова. П'ята хвиля. У центрі Парижа знову акція протесту жовтих жилетів. Поліція затримала десятки людей. Чого вимагає НАТО і що відповідає влада? У Києві обрали главу Української помісної церкви. Це митрополит Переяславський та Білоцерківський Української православної церкви Київського патріархату Епіфаній. Його представив президент Петро Порошенко. Голосування відбувалося за зачиненими дверима під час об'єднавчого собору українських православних церков в Софії Київській. На нього з'їхалися люди з різних куточків України. На представлення очільника новоствореної помісної церкви миряни чекали 10 годин. На Софійській площі навіть облаштували пункти обігріву з гарячими напоями. На початку січня глава Константинопольського патріархату Варфоломій має вручити предстоятелю нової церкви Томос. Це документ, який підтверджує автокефалію. Ми зуміли об'єднати три гілки українського православ'я в єдину помісну православну церкву. Пам'ятаючи слова Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, щоб усі були єдині, ми під час здійснення майже кожного богослужіння молимось за з'єднання усіх. І Господь почув наші прохання і подав нам цю довгоочікувану єдність. Цей день увійде, або вже увійшов в історію України, як священний день створення автокефальної помісної православної церкви. Це день створення церкви, визнаний світовим православ'ям, в якості незалежної структури, як у переважній більшості країн, які належать до православної християнської традиції. Щойно представники всі, помісний собор Української православної церкви Київського патріархату, собор і всі ієрархії Української автокефальної православної церкви, група єпіскопів Української православної церкви Московського патріархату заснували об'єднану українську церкву. На проведення об'єднавчого собору вже відреагували в Українській православній церкві. Зокрема, архієпископ Ніжинський та Прилуцький Климент заявив, що жоден представник УПЦ не брав участі в соборі. А якщо пішов би, то це б означало заяву про автоматичний вихід з УПЦ. Хоча в пресі, підкреслив архієпископ, є інформація про присутність там двох митрополитів. Однак ці свідчення не підтверджуються, тому що таким чином вони перейшли б в іншу церкву. Втім, офіційних заяв не надходило. В ЗМІ також є дані, що один зі священнослужителів приніс на собор 15 вірчих грамот від єпископів ОПЦ. Ці бумаги надають право голосувати від їх імені, однак люди, наближені до церкви, кажуть, що все це лише маніпуляції. Саме тоді, коли сотні людей очікували результату об'єднавчого собору, в Києво-Печерській лаврі чекали провокації. Втім, всупереч усім перепонам, молебен все ж відбувся. Серед вірян на службі були і політики, з подробицями наші кореспонденти. Біля стін Києво-Печерської лаври з самого ранку збираються віряни, у тому числі і політики. Проте не лише вони. Біля вхідних воріт патрулюють навіть поліцейські. Десяток правоохоронців біля входу та кілька десятків всередині. Вони отримали наказ забезпечити порядок. 2 години ще будемо стояти тут. Провокацію очікували через те, що сьогодні об'єднавчий собор церков, від участі в якому більшість ієрархів Української православної церкви відмовились. Вони сьогодні тут разом з вірянами, серед яких і чиновники, і народні депутати від опозиції. Політики вкотре зазначили, церква має бути відокремлена від влади. Ми тут є як прості миряни, прості віруючі. І те, що сьогодні діючий президент намагається створити одну буцімто добру церкву і загнати всіх туди, це ми вважаємо грубим порушенням Конституції,
і цинічним використанням теми церкви в передвиборчій програмі. А це, за словами нардепа, вже призвело до невтішних наслідків. Це стосується, зокрема, священнослужителів, які переживають тиск, а саме від спецслужб. Те, що намагаються зробити з керівниками української канонічної церкви, представити їх у вигляді таких провокаторів, це абсолютно хибна, ганебна позиція сьогоднішнього режиму, який сам провокує конфлікти, а намагається створити обстановку ненависті в країні. Ці президенти в нас дуже віруючі, хрестяться від лоба до п'ятки, але діла їхні ви можете побачити, тому що ні один президент не може входити в діла справи, які ми не маємо права. Ну, сьогодні я хотів би назначити голову Верховної Ради. Такої думки більшість вірян. Люди підтримують відмову священників від участі у соборі. Об'єднання невозможне, тому що наша служба зовсім відрізняється. Інші ж не розуміють, що саме правоохоронці шукають в будинках священнослужителів. Я не знаю, що вони хочуть там знайти. Не хочу сказати погані слова, це маразм. Підтримую ідею Усіка. Правильно чоловік сказав. Якщо буду трогати святих людей, стануть на защиту. Заради справедливості є і ті, хто бажає об'єднання і називає цю церкву чужою. Проте, зізнаються, до святинь ходять саме сюди щотижня. Скільки років прихожан? Знайомство з Лаврою наше відбулося тоді, коли були шкільні роки. Так що це дуже давно. Я вже, якщо взяти, у 19-му році буде 50 років. А от намісник Лаври зазначає, створенню помісної церкви заважати ніхто не збирається. Це не вороги мої, ні. Ні один з вас немає. Ми всі діти Божі. Якщо вони це зрозуміють, що Україна дана нам для того, щоб не її розривати, як розривають, а об'єднувати, тоді буде в нас все благополучно. Лавра витримала із 1013 року турків, які ніколи не були до нас любвіобільними, витримала монголо-татар, поляків, москалів, все було. Вона стояла, стоїть і буде стояти. Президент, я вже 6-го пережив, слава Богу. Та відношення до канонічної церкви має бути в рамках закону, зазначають політики. Агресія, на жаль, по нашому очікуванню, буде тільки збільшуватись, тому що вони не отримують того, що очікували, і будуть вирішувати, кого звинуватити в цьому. І ми будемо захищати. Отут ми політично і всіми конституційними засобами будемо захищати керівників Української канонічної церкви. Усе заради того, аби не допустити релігійної боротьби. Юлія Жешко, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал Інтер. Окрім тем релігійних, Юрій Бойко прокоментував і партійний з'їзд депутатів опозиційного блоку. Адже у політсилі вирішили саме сьогодні обговорити стратегію партії у найближчий час. Ось що з приводу таких планів думає Юрій Бойко. Я вважаю, що сьогодні буде попитка рейдерського захоплення партії ставленниками Петра Порошенка, які пішли з ним, частина опозиційного блоку. Я не хочу навіть коментувати цю подію, тому що ми пішли вперед. Об'єднання єдиного опозиційного фронту для перемоги на виборах і заміни сьогоднішнього режиму. Сьогоднішньої влади, яка повністю дискредитувала себе і перетворила країну всі в країну жебраків. Частина опозиційного блоку, яка орієнтується на бізнес, вирішила, що їй вигідніше підтримати Порошенка, аніж боротися з сьогоднішньою владою, і пішла на відкритий конфлікт. Напередодні політактив партії «Опозиційний блок» обговорював плани партійної меншості провести з'їзд і дійшов висновку, що зібрання нелегітимне. А вчора історія взагалі перейшла у юридичну площину. Член політради «Опоблоку» нардеп Сергій Ларін подав позов до суду, який має зупинити рейдерське захоплення партії. Позов супроводжується заявою про забезпечення, яку суд задовольнив. Отже, до моменту набрання законної сили рішенням суду по даній справі забороняють будь-які зміни до установчих документів та відомостей про опозиційний блок, зокрема, зміна керівників, перереєстрація тощо. Ця заява про забезпечення позову вже в Мін'юсті. Втім, народному депутату майже з боями вдалося передати лист до міністерства. Ось що він розповів. О чому я просив Міністерство юстиції? Я просив, що як народний депутат і як сопредседатель політисполкома партії «Опозиційний блок», що мені звісно, що 15-го числа, завтра, собирается собрание наших коллег
оппозиционного блока, которая не имеет статус съезда, потому что политсовет не принимал решение о проведении съезда, о дате и о месте проведения, как сказано в уставе. Я написал это в Минюст, чтобы они предприняли какие-то меры. Минюст полностью ушел в игнор, ничего ни у кого добиться невозможно. Поэтому я пришел с письмом еще раз, чтобы я убедился, что они получили письмо и принес ухвалу суда о том, чтобы запретить Минюсту делать какие-то действия по регистрации несуществующего завтрашнего съезда. Як і передбачалося, з'їзд, який вже визначили нелегітимним, все ж таки відбувся. Вирішувати майбутнє політсили партійці зібралися в одному з нічних клубів Києва – «Фрідом», майже у вар'єте. Усіх учасників зібрання вмістив доволі невеличкий зал нічного закладу, адже на з'їзд, який мав згуртувати партію, прибули делегати лише декількох областей. Інші назвали зібрання нелегітимним. Засідання відбувалося за зачиненими дверима, журналістів не пустили, тож нашій знімальній групі довелося буквально чергувати біля входу, аби розпитати партійців, про що йшла мова. Поспілкувався з нами лише один делегат, якому, щоправда, соратники і слова мовити не дали. Детальніше в матеріалі. Люксові автівки, дорогі костюми, десятки охоронців та жодної чіткої відповіді про мету з'їзду. Вже ситуацію в партії. І взагалі общу політичну ситуацію в країні. Зараз почуємо порядок денний і будемо обговорювати. А те, що кажуть, що це незаконний з'їзд, хто вам сказав? Частина опозиційного блоку заявляє. Ну, подивимось. Ситуація в країні та обговорення порядку денного – єдине, що змогли проанонсувати делегати з'їзду. Втім, деяких політиків більше хвилювала робота журналістів. Прямий ефір чи запис? Запис. До свидання. Будьте в прямому ефірі, позовете. Втім, ні керівництво партії опозиційного блоку, ні рядові партійці так званий з'їзд не визнають. Адже є рішення суду, яке забороняє змінювати статут чи склад керівництва політсили. Сьогодні те, що відбувалося на цьому з'їзді, для мене взагалі велика загадка. У мене таке відчуття, що опозиційний блок сьогодні перетворився в якусь тоталітарну секту. Я просив слово мені дати, мені дважды було відказано. Первый раз меня просто проигнорировали, второй раз мне сказали, придешь выступать на следующем съезде. Большую часть времени, ну будем говорить прямым языком, просто говорили гадости про тех, кто сегодня не присутствовал на этом мероприятии. Сегодня было проголосовано за смену статута партии. Вот. Опять же, у меня большие сомнения по поводу легитимности смены этого статута. То есть что это было? Это был съезд или это было мероприятие, которое можно назвать таким между собойчиком? На з'їзд запрошували делегатів з усіх регіонів України. Проте далеко не всі області відгукнулись на запрошення. В стінах одного з нічних клубів столиці близько сотні партійців голосували за невизнані ні судом, ні соратниками зміни до статуту. Оксана Григорієва, Костянтин Рєдін, подробиці, телеканал «Інтер». 10 разів за минулу добу бойовики відкривали вогонь по українських позиціях на Донбасі. Внаслідок ворожих обстрілів один український військовий загинув, ще одного поранено. З прифронтової Мар'їнки Руслан Смещук. Прифронтова Мар'їнка, що під Донецьком, українські позиції, тут сусідять із опорниками окупантів. Обстріли зі стрілецької зброї тут тривають постійно, як от зараз. В основному вони з такого орудія працюють. Ізрідка воги прилітають, ну, в основному ту сторону, тобто по нам мало так особливо. І буває, що по нам працює утес. Ну, утес, він в основному робить путь, тобто трасерами стріляють в нашу сторону, показують просто путь. Тобто і вже как бы, противник ближче намагається підійти к нам, тобто вже менше таких, як АКМ, намагається вже по нам працювати. Тобто в основному... Сам принцип, вони намагаються нас просто виманити, щоб ми просто показали, щоб ми вилізли, то есть дразнять. Це в основному ночі, ну, одиночні простріли. А от, щоб, ну, як зараз, от тільки що слышите, це одиночний, це він просто, він навіть не знає, де ми толком стоїмо, він просто намагається, щоб ми сюди показали свої позиції і почав по нам стріляти. Напруженіша ситуація традиційно вночі, коли спостерігачі ОБСЄ не працюють. Тоді бойовики застосовують навіть заборонені калібри. Взагалі більше вони працюють вночі, але буває таке, що вони і приходять вдень, обладнюють позиції. Почало темніти, вони почали спочатку відкривати вогонь стрілецької зброї з допомогою глушителів, щоб ми не бачили, звідки ведеться вогонь.
Після цього почали давати відповідь вогонь. Потім була черга з утеса і прилетіли 80-ки по позиціям. Це, так би мовити, ритм війни на Донбасі. Як кажуть наші солдати, головне – пережити ніч. З утра більш-менш затишя. Днем буває розстрілюють, ну, з кулеметів 8. Ночі вже в них. ЄСПГ. Ну і все, в принципі, озброєння, яке є. Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер». Жовті жилети повертаються. Францію накрила п'ята хвиля протестів. Вже не така потужна. Подекуди спалахнули сутички з поліцією. Затримали понад 150 людей, 112 помістили під варту. Як реагує влада і чи збираються мітингарі відступати? Дивіться далі. Щойно сонце зійшло над Єлисейськими полями, з'являються перші кілька сотень жовтих жилетів. До центру стягують загони поліції і бронетехніку. На в'їзді до столиці перевіряють автомобілі, посилено охороняють вокзали і автостанції. Цього разу по всій країні мобілізували близько 90 тисяч силовиків. У Парижі – 8 тисяч. Усе через найвищий рівень терористичної загрози. Його запровадили після нападу в Страсбурзі. Влада закликала протестувальників не збиратися. Утім, марно. Після Страсбурзького теракту протести не такі активні, але я вважаю, наступної суботи і через суботу вони знову будуть такими, як і раніше. Зараз відносне затишшя, але поступово усе повернеться. Штиль тривав недовго. Ще в першій половині дня неподалік від Тріумфальної арки почалися сутички з поліцією. Правоохоронці застосували сльозогінний газ. Тим часом більш помірковані жовті жилети зібралися біля Паризької опери. Обіцяють не відступати, поки уряд не виконає їхні вимоги. Якщо кілька тижнів тому активісти закликали зменшити податки, підвищити зарплати, дати роботу, то тепер вигукують Макрона у відставку. Пане президенте, ми стомилися. Нас переповнює лють, і в нас немає іншого способу зробити так, щоб нас почули. Лише вдягти ці, тепер уже славетні, жовті жилети. Не пасуть задніх і в регіонах. Акції відбулися в Нанті, Марселі, Бордо. По всій країні затримали близько сотні порушників порядку. П'ятий акт протестів виявився не таким масовим. Для порівняння, минулої суботи до відділків поліції потрапили майже 500 демонстрантів, а на вулиці в різних містах тоді вийшло вдвічі більше людей. Підтримка жовтожилетного руху серед населення теж зменшилася. Раніше акції схвалювали 70% французів, тепер прихильників і противників приблизно порівну. Почалися протести місяць тому з вимоги не підвищувати ціни на пальне. І не припинилися навіть після поступок влади. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Не вщухають і урядові протести в Угорщині. У столиці на вулиці вийшли більше 2000 людей. Вони обурені політикою прем'єра Віктора Орбана, зокрема, змінами в Трудовому кодексі. Парламент ухвалив законопроект, за яким майже вдвічі збільшується кількість понаднормових робочих годин. Протестувальники його назвали рабським. Масові акції в Будапешті тривають вже 3 дні поспіль. За цей час поліція арештувала 51 людину. На Житомирщині розбився винищувач Су-27, льотчик загинув. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Катастрофа сталася близько 15-ї години під час планових польотів при заході на посадку поблизу аеродрому «Озерне». За даними військової прокуратури Центрального регіону, загинув пілот Олександр Фоменко. За фактом аварії розпочато розслідування. Масштабна пожежа сталася в Одесі на Миколаївській дорозі. Зайнялася покрівля одноповерхової нежитлової будівлі, де збирали меблі. Водночас полум'я перекинулося на сусідні споруди, відділення нової пошти, автосалон та підстанцію електромережі. Пожежу гасили протягом 3 годин. Складність була зумовлена великою кількістю різних електромереж, підключених до будівлі, та відсутністю протипожежних розривів між будинками. Сприяли поширенню вогню також дерев'яні конструкції та наявність балонів з киснем і пропаном. Причина пожежі встановлюється, постраждалих немає. Нові судові пристрасті навколо підприємства «Каховка Протеїн Агро». Нагадаю, цей завод із переробки сої – один із найбільших в Україні, і вже рік він потерпає від рейдерських атак. Сам завод на Херсонщині, але чергове засідання відбулося в Одесі. Саме там відтепер знаходиться Південно-Західний апеляційний господарський суд.
Предметом апеляційного розгляду є рішення, яке ще у серпні ухвалили на Херсонщині. Тоді суддя Наталя Задорожна забезпечила позов підприємства «Каховка Протеїн Агро». Встановила, що воно є законним орендатором майна та заборонила рейдерам, вони мають схожу назву «Каховка Промагро», чинити будь-які перешкоди у доступі співробітників на виробництво. Рішення господарського суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Проте вже у грудні в Одесі в апеляційній інстанції це рішення скасували. Причому, як зазначають у «Каховка Протеїн Агро», їхніх представників не було на засіданні. І взагалі їм не повідомили про слухання. Однак все це не зупинило колегію суддів – Світлану Таран, Марину Мишкіну та Людмилу Поліщук. Ми вважаємо, що розглядати будь-які заявлення, будь-які процесуальні документи без участі адвоката, без участі представників, совершенно невозможно. Тобто сторони були в нерівному положенні, і, відповідно, говорити про якусь об'єктивність ми на даний момент не можемо. Саме тому на черговому засіданні у справі представники «Каховка Протеїн Агро» заявили про відвід цим суддям, допускаючи, що вони діють упереджено. Опоненти, тобто «Промагро», зі свого боку заперечили. Я вважаю, що є необхідність у визнанні на подання такої заяви зловживанням правом. Самі ж судді заяву про власний відвід назвали необґрунтованою. Але за процедурою питання про їхню об'єктивність тепер має розглянути суддя, якого обере автоматична система розподілу. Це відбудеться вже наступного тижня, а біля суду тим часом мітингували активісти. Від служителів Феміду вони вимагали бути неупередженими, адже йдеться про кількасот робітників, які досі не можуть потрапити на завод. Бувшими власниками зараз завод фактично утримується, там знаходяться якісь вооружені люди, особистості їх не встановлені. Тому ми і боремося, щоб завод запустити, щоб робочі місця були забезпечені. Тітушки з вогнепальною зброєю, стрілянина, кілька поранених. Саме так «Промагро», яке називає себе власником майна, заходило на територію у січні. Згодом молодики нападали на заводчан та журналістів. І все це під захистом високопосадовців з Генпрокуратури. Активісти організації «Стоп корупції» провели власне розслідування. За їхніми даними, за рейдерською атакою на завод стоять брати-близнюки Ілля та Вадим Сигал. Мовляв, свого часу ці бізнесмени незаконно під виглядом кредиту вивели з власного ж надрабанку 25 мільйонів доларів. І ці кошти не лише не повернули, а й намагаються тепер забрати заставне майно, тобто успішне підприємство. Їм байдуже, що поки виробництво блокують тітушки, робочі не мають змоги прогодувати свої сім'ї. Втрачається навик роботи, працювати хочеться активно, так що в зміни пойти і нормально працювати, не думати про те, що там треба паспорт робити і виїжджати з країни, щоб заробити. Що ж стосується тих, хто керує цими рейдерськими атаками, то за даними активістів, це скандально відомий адвокат Андрій Богдан. Подеколи його називають рішалою сім'ї Януковича. Підтримку у судах Богдану нібито забезпечує суддя господарського суду Києва Вікторія Сівакова та колишня суддя Вищого господарського суду України Лілія Катеринчук. Утім, це вже тема іншого розслідування. Андрій Кривець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Інститут серця в оточенні. Напередодні ввечері з'явилася інформація, що кілька десятків активістів зайшли в медзаклад без попередження. На вході скандували «Відпустіть заручників». Мова про 16-річну дівчину, котра знімала на відеозбори медперсоналу. Директор установи Борис Тодуров попросив активістів покинути заклад, бо це може негативно вплинути на стан лікарів, які кожного дня роблять складні операції. Активісти до прохання не дослухалися і заблокували вхід у відділ. Відпустіть заручників! Ближче до опівночі інститут серця все ж розблокували. Там перебувало близько 200 пацієнтів, більшість з них потребують цілодобового нагляду. На ситуацію відреагувала керівник МОЗу Уляна Супрун. На своїй сторінці в Фейсбуці вона написала, що директор влаштував у медзакладі театралізовану виставу, а персонал змушував вдавати жертв нападу. Все заради того, аби, за словами Супрун, захистити своє крісло керівника. Вже у вівторок рада інституту буде обирати нового очільника. Сам Тодуров теж прокоментував ситуацію. Появилась в залі молода дівчина, села скромно в уголочки і почала знімати на відео все, що ми обговорюємо. У нас сьогодні, крім нашого зібрання, був тренінг, який ми проводимо по екстреним ситуаціям, на випадок пожежі, якоїсь агресії, масових поступлень і так далі. Ми такі тренінги проводимо постійно для управління рисками. Ми сертифіковані по управлінню рисками, і ці риски ми самі собі програмуємо і самі знаходимо з них рішення, як з них виходити. Це нормальні тренінги для кардіохірурга, анестезіолога і для всього персоналу.
Невідкладна стоматологічна допомога для фронтовиків. За ініціативи небайдужих столичних підприємців цього тижня лікарі влаштували волонтерський тур Донбасом. На прийомі побував і наш кореспондент Даніл Снісар. Свою волонтерську місію стоматологи розпочинають о 7 ранку. У Маріуполь приїхали лікувати військовослужбовців Донецького прикордонного загону. Бійці йдуть на фронт, маючи стоматологічні захворювання, які потім в умовах перебування в бойових діях чи просто в наближених до фронту ділянках, вони можуть суттєво поглиблюватись. Ми маємо все ж таки робити, принаймні, як волонтерську нашу місію, допомагати тут, бо на жаль, миттєво створити стоматологічну службу в цих прикордонних регіонах навряд чи можливо. За допомогою до фахівців звернулися кілька десятків прикордонників. Лікарі налаштовані працювати до пізнього вечора, аби встигнути прийняти усіх охочих. Це вперше. До нас приїхала волонтерська допомога, стоматологія, я так зрозуміла, з приватної клініки. І це дуже важливо, тому що зараз, в тяжкий час, у нас іде цілодобова служба, часу на відвідування лікарів, особливо стоматологів, мабуть, найменше не вистачає часу. Тому я вважаю, що це потрібно і важливо. Понимаете, это очень важно, потому что они не всегда могут прийти, скажем, в поликлинику там или доставить их в эту поликлинику или в тот же госпиталь, да? А вот таким образом мы им помогаем. Кроме ортодонтии производится и хирургические вмешательства, и терапевтические. Вот буквально за 3 дня было пролечено и проконсультировано больше 140 бойцов. Лікування розпочинають відразу після консультацій. Для рентгену пацієнту навіть не доводиться вставати з крісла. Сучасний мобільний апарат видає знімок за лічені секунди. Видалення було у 4 і проконсультовані. І, власне, що ще дуже добре, рентген. Рентген з собою, не треба ніде їздити. Тут же ж на місці робиться рентген і тактика подальшого лікування. Сучасне обладнання та усі необхідні матеріали для лікування надає власник приватної клініки з Києва. Це вже 10-та організована Салімом Караме волонтерська місія спеціально для потреб українських військових. Цього тижня група об'їздила 5 прифронтових міст. Приймають пацієнтів навіть у польових умовах, у пересувних мобільних кабінетах. Це машина скорої допомоги, це моя гордість. У мене таких 3 машини. В цій машині можна вести будь-які стоматологічні маніпуляції, вплоть до імплантації. У кріслах стоматологів-волонтерів за кілька років побували більше 1000 наших захисників. Цього тижня допомогу отримують ще близько 300 військовослужбовців. Ми зараз лічимо пограничників, а відсюди ми їдемо лічити моряків. Ми відкрили нову дитячу стоматологію в Києві. Я лічу дітей погибших воєнних безплатно. Поэтому, если нужно, пожалуйста, обращайтесь, приезжайте. Наша клініка буде допомагати завжди, і ми будемо вас підтримувати. Наступний масштабний виїзд до прифронтових регіонів волонтери обіцяють влаштувати у лютому. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Масштабне дитяче свято у Київському театрі оперети та балету. В дійстві взяли участь вітчизняні та закордонні зірки. А серед організаторів свята була, зокрема, і Українська православна церква. Талановиті діти отримали подарунки, а видатні українці – нагороди. Наш знаменитий боксер Олександр Усік одержав з рук предстоятеля УПЦ у митрополита Онуфрія ордени Лімуромця першого ступеня, а музикант Олег Карамазов – почесну грамоту, більше знає Лариса Зубенко. Юні футболісти, боксери, співаки та музиканти – 10 талановитих українських підлітків. Цієї п'ятниці отримали почесне звання «Діти майбутнього». Коли приїжджає делегація України в будь-яку країну, нас бояться. Жутко бояться наших дітей, тому що вони поючі, бігаючі, кричачі. Ну, вони прекрасні і вони завойовують всі перемоги. Співорганізатори свята, представники Української православної церкви, підготували для дітей чимало подарунків. Митрополит Київський і всія України Онуфрій перед концертом особисто зустрівся з призерами. Талант – це є Божий дар, а праця – це є той засіб, з допомогою якого людина розвиває цей дар Божий, який вона обдарована від Бога. Якщо праця, вона приклоняє милість Божу до людини, і Бог цей талант розвиває в людині. Якщо людина талановита, але не хоче працювати над собою, то цей талант завідає в людині. А та людина, яка має талант і працює, то той Бог
близько, і ті людині Бог допомагає, вона стає досконалою. Учасники концерту – молоді музиканти з України, Казахстану та Європи. Серед номінантів на нагороду – 14-річна Даша, лауреат конкурсів світового рівня. Дівчина шостий рік поспіль професійно співає та грає на бандурі. Я зайняла гран-прі в Греції, в Ізраїлі. Діти – головні герої цього свята. Більшість з них виходять на сцену разом з українськими зірками. Я просто співаю пісню «Маніфест» разом з неймовірними дітьми. Це Ангелінка, а ще в нас є одна дитинка. Тобто в нас тріо. Почесні нагороди отримали не лише діти. Ордени Української православної церкви із рук митрополита Київського та всія України Онуфрія одержали й організатори. Треба дітей балувати чуть-чуть, тому що ми не знаємо, коли вони виростуть, коли вони будуть взрослими, ми не знаємо, що їх чекає. А от такі мероприятия, можливо, будуть гріти їх душу. Привітати молоді таланти завітали як українські виконавці. Ти маєш розробити біду і забити на сколах. Так і закордонні співаки. Never give up. Ніколи не здавайтеся, чим би ви не займалися. Знайдіть свою пристрасть, свою мрію, без якої ви не можете жити. Ідіть до цього і ніколи, ніколи не здавайтеся. Номінація «Діти майбутнього» цього року проводиться вшосте. Організатори запевняють, переривати традицію не планують. Тож наступного разу захід відбудеться наприкінці 2019-го. Лариса Зубенко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.